сочиво і коливо, і все по-депутатськи. Під Різдво мої колеги завітали в оселю міської обраниці. Вона їм повідала бабусин рецепт куті, також розповіла, за що відповідає кожен інгредієнт страви. Більше гастрономічних подробиць у Ірини Малюкової. Заздалегідь ми замочили пшеницю, я її купую вже потолочену, замочую для того, щоб на ніч залишаю, заливаю окропом, для того, щоб вона зранку вже була м'якенькою. Глиняний посуд та інгредієнти з полів і садів України. У родині Шевченків кутю готують за традиційним рецептом. Його Олені повідала ще бабуся. Приказувала, чим смачнішою буде кутя, тим краще врожаюватимуть. З таких міркувань виходячи, я ще її традиційний рецепт куті, до нього додала родзинки, прикрашаю це все курагою, калиною. Кожна складова, каже Олена, має своє значення. Пшениця – то життя, а мед – здоров'я. Мак символізує достаток у сім'ї. Маку ми не шкодуємо, до нього ще горішки додаємо, тому що вони також символізують достаток. У поміч Олені стає маленька Соня. Тут і перший вдалий досвід. Так. І тут перші кулінарні травми. Ага, вийшло. Тут же за готуванням дізнаємося традиційні кулінарні повір'я. Ще мені бабуся казала обов'язково, коли готуєш кутю, і не тільки кутю, будь-яку страву, потрібно постійно думати про щось хороше. І вони в свій час навіть молитви читали. Як не передати куті меду, Олена каже, загального алгоритму немає. Треба, мабуть, не раз зробити цю кутю, щоб зрозуміти. У сучасних рецептах пишуть, що кутю треба заправляти водою з цукром. Та Олена каже, бабуся вчила не так. У колові обов'язково має бути узвар. Хто любить більш рідке, то більше узвару, то більш густіше, то менше. У сім'ї Олени Різдво зустрічали родинним гуртом. На свято, переповідає, приїздили усі близькі, бо так в Україні повелося. Ми постійно, коли були маленькі, виглядали на дворі, колись це буде перша зірка, як тільки ми її бачили, ми одразу бігли за столи. В Україні побутують десятки рецептів куті, і кожному приписують означення традиційний. Віка новини ж пропонують черкасцям рецепт депутатського сочива. Пшениця на заході, рис на сході, ячмінь у центрі та гречка на півдні. Рецептів куті в українській кухні стільки ж, як і борщу. У різних регіонах та у різних господинь свої секрети приготування страви. Та головне, що з її появою на столі у всій Україні панує Різдво. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, Віка новини.